Любіть Україну, як сонце любіть. Як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву. Вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову. І мову її солов'їну. Для нас вона у світі єдина, одна. В просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона. І в кожному серце ударі. Як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у дібровах. У зойках гудків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових. Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею. Нам незалежності!